Весь світ рухається до того моменту, коли роботи будуть виконувати все більше і більше завдань автономно, тобто без підключення до інтернету, без зв'язку з іншими машинами. Відповідно, оскільки обчислювальна потужність нават збільшується, то методи Data Science стають доступними і на малому залізі. От, власне, моя доповідь буде про те, як з цими даними працювати в контексті роботи із стерео. Розпочнімо. Чому, власне, стерео? Насправді, для інженера є кілька причин зупинитися, власне, на цьому виборі. Ну, в першу чергу, звідки взагалі, що ми робимо? Ми хочемо, щоб наш робот орієнтувався у світі. Тобто, щоб автомобіль безпілотний гарно їхав по дорозі, щоб він не збивав пішоходів, щоб він взаємодіяв з іншими автомобілями. От. Відповідно, постає питання побудови такої системи. Ну, зараз ви всі, напевно, знаєте, так, от Google використовує лідар, Uber використовує лідар. Лідар є один суттєвий недолік, він дуже важкий. Тобто ви його не можете поставити на безпілотник маленької, малої маси, малої потужності. Інша проблема – лідар дуже дорогий. Володимирський лідар, наприклад, VLP-32C коштує близько 30-40 тисяч доларів. Тобто для робота, який коштує 1000 доларів, це дуже дорого. Відповідно, є дешева альтернатива – це стерео. Камери зараз коштують дуже мало, але, ну, як і в будь-якій системі, якість сильно залежить від ціни. Тому зараз, на даний момент, на ринку доступне залізо, яке дозволяє здешевити сильно цю систему за рахунок застосування більш потужних алгоритмів. Відповідно, що таке, власне, стереозір? Стереозір – це проблема пошуку відповідності між пікселем, між двома кадрами. В ідеальному випадку ми маємо справу з так званими кост-кривими. Тобто, що мається на увазі? Ми шукаємо відповідність між пікселем з лівого кадру і пікселем з правого кадру. Тобто, це так званий випадок епіпулярної геометрії, в якому одному пікселю з лівого зображення відповідає ціла епіпулярна лінія на правому зображенні. Відповідно, гіпотез, які можуть відповідати цій точці в 3D, їх насправді є багато. Тобто, ми розв'язуємо задачу, оберену до рендерингу. Відповідно, коли робиться стереометчинг, в найпростішому випадку це береться вікно певного її форми, от, і робиться кореляція в межах цієї скан-лінії, і відповідно там, де знаходиться в даному випадку мінімум цієї функції, ми отримаємо найбільш ймовірне співпадіння. Тобто ця величина, яку ми рахуємо, от відстань між положенням точки в лівому і правому кадрі, англійською мовою називається disparity, українською називається бінокулярна невідповідність. Відповідно, глибина сцени, а нас цікавить не disparity, а нас цікавить глибина, вона обернена пропорційно цієї величини і, власне, визначається через параметри самої стереосистеми. В даному випадку це відстань між центрами камер, це називається baseline або стереобаза, і фокус на відстань самої лінзи. Тобто, маючи таку нехитру систему, таку от формулу, ми можемо доволі надійно визначати стерео, глибину за допомогою стерео. Але от в чому штука? Крива має отаку форму тільки за ідеальних даних. За реальних даних в нас завжди є шуми, у нас є безтекстурні поверхні, на яких крива має дещо інший вигляд. Наприклад, як отут. Тобто у нас є не один максимум чітко виражений, а їх може бути кілька. І відносна висота цих максимумів, вона не завжди дозволяє однозначно розповісти і відповісти на питання, яка, власне, з оцих точок відповідає точці, для якої ми намагаємося знайти глибину. Ну, відповідно, доповідь буде про це, як визначати, маючи велику кількість отаких максимумів, яка, власне, якій точці довіряти більше. Власне, до розрахунку стерео є кілька підходів. Найпростіший, найшвидший – це, звісно, локальний. Тобто взяли вікно в одному вікні, взяли вікно над пікселем в одному зображенні, взяли в іншому і порахували так званий disparity space. Тобто що це таке? Це для кожного кадру, для кожного пікселя, для кожних можливих значень цієї величини бінокулярної відповідності рахується штраф. Тобто штраф – це міра невідповідності між певною функцією для правого і для лівого вікна. Це так званий локальний алгоритм. Є ще напівглобальний, який фактично зробив цілу революцію зараз в стереозорі, його скрізь використовують, він був винайдений Хайко Хіхмюллером в 2005 році, він називається напівглобальний.
От оцей алгоритм зараз є фактично мейнстрімом, він підтримується як на апаратній платформі, тобто фреймворк VisionWorks, який на Тегрі працює, він має цей алгоритм будований. В OpenCV це є, є велика кількість опенсорсних варіантів, ви можете його на MATLAB зустріти, наприклад, і користуватися ним. Ну от, і алгоритм дає так званий компроміс між обчислювальною складністю і, власне, якістю цієї карти. Але на практиці і навіть таких хитрощів недостатньо, щоб ті кадри були валідними. Тобто алгоритм локальний від глобального відрізняється тим, що враховується не тільки найближчий окіл пікселя, а враховується також його взаємодія з більш далекими сусідами. Тобто для центрального пікселя ми рахуємо взаємодію, наприклад, з кутовим. Для деяких випадків це дійсно корисно, для інших у нас є confidence measures. І є, звісно, ще один підхід, він найбільш сучасний, найбільш хайповий, це навчити мережу типу end-to-end. От у нас є вхідні дані, пара картинок, є вихідна карта глибини. Ми хочемо зробити так, щоб якась навчена система нам видавала ці дані фактично зразу, без обходячи фактично всю цю математику. Але цей алгоритм для ембедета, на жаль, поки не можна застосовувати. Справа в тім, що мало даних, і це дуже дорого робити, тому що треба дуже багато обчислювальних потужностей. Тому ми зосередимося на класичному випадку. Що ми маємо в результаті? От побудували ми стереопару, зробили синхронізацію між двома камерами, от, і маємо, наприклад, отакі дані. Тобто ліве зображення, перепрошую, праве зображення, карта disparity, яку нам видав алгоритм, і реконструйована хмара точок за формулою, яка була на передніх слайдах. Що ми бачимо тут? Ну, насправді, є певні ділянки на зображенні, де є великий шум. Ну, здавалося б, шум та й шум, яка різниця. От, і, але є при тому ділянки, які доволі добре реконструйовані, як, наприклад, тут дорога чи поле. Але в нашому випадку цей шум взагалі-то не дозволяє побудувати надійну систему. Власне, чому? Розглянемо це на прикладі. Для того, щоб побудувати безпілотний автомобіль, який буде оминати перешкоди, задачею номер один є сегментація вільного простору. Тобто ви повинні знати, куди можна їхати, куди не можна їхати. В даному випадку застосований алгоритм так званого occupancy grid. Що це? Це фактично сітка, в межах, в кожній комірці якої записано певне число, яке показує, є там перешкода чи немає. Робиться це доволі просто, ви берете реконструйовану карту глибини і просто додаєте кількість точок, які проєктуються в одну комірку, тобто по висоті. Тобто для стовпа це буде 10 точок, для поверхні це буде одна точка. Відповідно, там, де одна точка, туди їдемо, де стовп, там не їдемо. Все дуже просто. Так от, що роблять наші дані зашумлені в такому випадку? А ось, бачите, от хвости. По-перше, оці всі хвости в occupancy grid – це все шум. Тому що ми обмежуємо глибину максимально певним числом відстані. Наприклад, ми хочемо знати простір до 100 метрів. У нас маленький робот, він не їздить швидко, нам далі не треба знати. Чому так? Тому що на практиці чим більше даних, тим довше обробляти. І тим це все складніше. Відповідно, здавалося б, шум далеко, можемо знехтувати, там, обрізати, наприклад, occupancy grid цією величиною і собі спокійно їздити. Але насправді все набагато гірше. Справа в тім, що в близькості кількість точок з карти глибини, вона на одну комірку набагато більша. Тобто і валідні, і невалідні точки акумулюються разом, і це призводить до появи таких піків на карті, власне, от в близькості біля автомобіля. Зверніть увагу, от є дві червоні такі комірки. Це проєктування оцих от обох стовпів. Тобто великий стоп, менший стоп, ближчий і далі, от вони спроєктувалися от такі комірки. Шум, оці всі зелені крапки, вони показують, що десь отут на карті є перешкоди. Як ми бачимо візуально, насправді там перешкод ніяких немає. Тобто це алгоритм збоїть. І на цьому графіку можна побачити, як, власне, реконструювався сам вільний простір. Ми бачимо, що система доволі надійно задетектувала обидва стовпи, куди не варто їхати, але при тому вона дала ще дуже багато хибних максимумів. Тобто весь простір, він для нашого робота недоступний. Відповідно, в такій ситуації, якщо ми помістимо робота на початку, він зіткнеться з перешкодою уявною на цій позиції і просто зупиниться, він не буде мати куди їхати. Що робити? Як для мене, для інженера, для фізика найбільш важливо зрозуміти, що, власне, відбувається. Тобто алгоритм збоїть. Чому збоїть? Неправильний алгоритм.
Може, ми щось не врахували, може, у нас неправильна модель. Але, як зазвичай показує досвід, треба спочатку глянути на дані, з чим ми маємо справу. Може, у нас банальний розсинхрон, і через те алгоритм не спрацював. Але в нашому випадку я використав датасет Kitty для того, що це за стандартна річ в для оцінки алгоритмів тих самих Occupancy Grid, для оцінки Reconstructive Stereo, щоб можна було ці результати відтворити, там кожен зможе це зробити вдома за комп'ютером протягом певного часу тренувань. Так от, чому ми маємо викиди? Ну, в першу чергу, їх можна розділити на дві категорії – це фізичні і алгоритмічні. Фізичні – це недосконалість нашої моделі. Ми не враховуємо те, що в нас є, наприклад, перекриття. Тобто на правому кадрі це зображення, частина зображення є, на лівому зображенні цього немає. Друге, контраст сцени. В даному випадку ми бачимо, що спрацювала автоекспозиція. В який спосіб? У нас є дуже яскраві елементи сцени, наприклад, будівлі, лінії розмітки, є дуже темні, наприклад, дерева. Відповідно, алгоритм автоекспозиції, який в камері вбудований, він яким способом діє? Він намагається ту скоригувати гістограму так, щоб приблизно світлих і темних тонів було в камері однаково. Це призводить до того, що небо робиться дуже темним. Відповідно, в цій зоні інтенсивність пікселя визначається не тільки властивістю оптичної системи і самої сцени, а скільки чутливістю самого сенсора. Тобто ми тут маємо так званий dark noise в камері. Ну, звісно, модульований певним сигналом, але все-таки основна варіація не щодо сцени, а щодо самого шуму. Відповідно, алгоритм на таких даних працювати не буде, кореляційний. Інші причини, які можуть призводити до такої ситуації, це, звісно, впливи самого середовища. Оскільки в нас система оснащена оптикою, кожен, хто фотографував проти сонця, він розуміє, що це так. Всі знають, що це засвіти, що це заблискування, що це дисторсії і інші ефекти оптичні, які нікуди не можемо подітися. І, звісно, якщо ви робите робота, який їздить аутдор, ви можете взаємодіяти з середовищем. Тобто це комахи, це пил. От, і, власне, недосконалості самої оптичної системи, плюс можливі потенційні збої і втрати в її механічному монтажі. Тобто банально стукнули дисробот, одна камера трошки вверх повернулася, інша вниз, все. Власне, збилась калібровка, вже стерео працювати надійно не буде. Хто практикував, той знає, що це, як, до якого це болю інженера просто доводить. Щодо алгоритмічних. Ну, алгоритмічні – це зрозуміло, ми не враховуємо все в нашій моделі. В чому тут проблема? Проблема в тому, що алгоритм, який працює, який розраховує карту глибини, він насправді має справу з повнозв'язним графом. Тобто, що мається на увазі? Коли зображення уявити в вигляді сітки, де кожен піксель зв'язаний з іншими, то взаємодія між пікселями не лише по сусідах відбувається, насправді відбувається взаємодія і між пікселями далеких. Тобто це задача в загальному випадку не розв'язана на даний момент, поки не буде вирішено P versus NP. Тому, власне, ми мусимо десь алгоритм апроксимувати. Це одне. Друге, це певні внутрішні вади самого алгоритму. Тобто, як вже було сказано, безтекстурні регіони от типу неба, вони для алгоритму неоднозначні. Відповідно, він там може вибрати що завгодно, будь-який локальний максимум, який в даний момент спричинений чисто шумом. От. Відповідно, ми ще враховуємо обмеження самого динамічного діапазону сенсора. Тому, от, наприклад, на цьому зображенні є пересвідчена так звана overexposed зона і зона недостатньої експозиції. Відповідно, динамічний діапазон сцени більший, ніж динамічний діапазон камери. В такому випадку алгоритм матиме неоднозначність в цій зоні і в цій. А що робити, як приймати рішення в такій ситуації, коли ми маємо з реальними даними справу? На симуляторі, звісно, ви цього всього мати не будете. На симуляторі все працює чудово. Шуми всі гаусові, від засвітів немає, все гарно. Розберемо цей варіант на простому прикладі. Тут зображена стереопара, яка отримується в результаті побудови такої системи. Тобто ми хочемо знайти глибину неба. Ну, зрозуміло, що глибина неба має бути нескінченність, тому що це віддалена дуже віддалений до нас об'єкт. І, наприклад, якийсь об'єкт, який знаходиться на дорозі. В чому різниця між цими двома випадками? В першу чергу, наше вікно, як бачите, воно насправді важко сказати навіть людині, якому регіону відповідає зелений квадрат. Вони всі візуально подібні. Якщо ви порахуєте статистику шуму в межах вікна чи статистику сигналу, ви побачите, що вони однакові приблизно, ну, в межах там певного допуску. Інша ситуація з червоним регіоном. Червоний регіон має дуже чітку ознаку, яка в кадрі не повторюється. Відповідно,
Тут я зобразив, власне, два графіки, які демонструють, як це працює на практиці. Тобто для неба зелений графік, ви бачите, тут немає якогось чіткого максимуму, воно все подібне. Для землі, власне, для підошви самого стовпа маємо явно виражений максимум і кілька локальних максимумів, тому що у нас тут асфальт, і відповідно це теж подібне. Але оскільки на алгоритм накладаються певні обмеження по гладкості, він насправді свою роботу робить, що видно от по карті глибини, яка от побудована на цьому зображенні. Тобто, як бачите, от, власне, оцей шум, який був на карті глибини, він зумовлений тим, що алгоритм не може однозначно відповісти, який з тих пікселів відповідає шуканому. Відповідно, маємо такий шум фрагментарний в верхній частині зображення і практично ідеальну карту знизу. Це зображення без будь-якої пост- чи преобробки. Тобто дані серійно вхід – це те, що ми отримуємо. Власне, що з ним робити? Коли люди це діло почали практикувати StereoZir, постало питання фільтрації даних. Як? Чому цей піксель валідний, цей піксель невалідний? Насправді, чіткої відповіді на це питання немає і досі. Всі підходи, які до цього зараз намагались застосовувати, вони базуються на досвіді, власне, на тому, що інженери пробують ті чи інші емпіричні міри для того, щоб спробувати, принаймні, передбачити, як ці дані будуть отримуватися і наскільки ми зможемо при наступному вимірюванні сказати, що ця величина дійсно має таке певне значення. В даному випадку йде мова про глибину. Тому, чому ми хочемо з цими даними боротися? Ну, в першу чергу, для того, щоб почистити карту. Менше обробляємо до хибних максимумів, менше обчислювальних затрат, швидше працює алгоритм, менше хибного мечингу. Далі, ми хочемо зробити Sensor Fusion. Дуже хайпова тема зараз, всі хочуть робити Sensor Fusion, але з випадку з звичайним стерео це складно сказати, тому що ніхто не розуміє, з якими вагами ці точки треба міксити. Ситуація ще більш весела, коли у вас є кілька джерел даних, тобто ви маєте якесь джерело надійних даних, наприклад, лідар, але у вас тих точок 10 на карту, чи 16 в випадку, як в лідар тех компанії. І у вас є стерео, яке видає велику кількість точок, але в них надійність, вірогідність того, що ця точка валідна, насправді змінна і важко передбачити, яка з них діє. Як бути? Відповідно, конфіденс-метрика, вона дозволяє приблизно хоча б сказати, от ці точці довіряємо, цю ф'юзимо, цю не ф'юзимо. От, і, звісно, у випадку, коли ми хочемо зробити object detection, ми, коли маємо конфіденс-метрики, ми можемо відкинути шум і отримати більш чіткий bounding box над самим об'єктом, позиція якого нас цікавить. Власне, щодо самих метрик. Метрики бувають, як бачите, різні. Переважна більшість з них базується на аналізі самого cost volume. Тобто це для кожного пікселя, для кожного значення цієї бінокулярної невідповідності, disparity, пораховано значення штрафу. Відповідно, метрики аналізують саму криву, от, власне, криві, які я отут демонстрував. Тобто метрика постобробки – це коли ми на базі вже того, як спрацював алгоритм, намагаємося сказати, валідна ця точка чи ні, тобто за самою характеристикою. Інша категорія алгоритмів – це алгоритми, які аналізують зображення. Тобто ми на базі двох зображень хочемо сказати, де рахувати, а де не рахувати. І в такий спосіб зберегти зображення, зберегти наші ресурси. Це може бути ентропія сигналу в межах самого патча. Тобто, наприклад, в випадку неба, коли все подібно, ентропія сигналу буде велика. От, а в випадку, коли ми, наприклад, розглядаємо якісь чіткі об'єкти по стопу, ентропія буде менша. Або інформація по градієнтах зображення, тому що можна уявити, що там, де більше градієнт, є дослідження, яке це доводить, там краще працює алгоритм стерео, тому що є за що зачепитися. І є варіант ще один, він об'єднує два попередніх, це навчити систему на певних ознаках. Тобто система машинного навчання об'єднує ознаки як верхньорівневі, так і низькорівневі, і видає вам якусь емпіричну величину, яку ви або довіряєте, або ні. Чому так не роблять на Embedded? Ну, тому що для того, щоб це зробити, вам треба порахувати оце все. А це все доволі довго і дорого. Тому інженери зазвичай довіряють такому правилу. Бери кілька, вибери те, що працює, і попробуй з нього витиснути максимум. Хто з реальними даними працював, відповідно, той розуміє, що
бюджет обчислювальний обмежений, бюджет по часу обмежений, а треба, щоб це їхало на вчора. Відповідно, витискається максимум з тих метрик, які працюють в реальному часі, які задовольняють ваші вимоги чи вимоги вашого клієнта до тої системи. Відповідно, я в своїй практиці користуюся зазвичай двома метриками. Це Average Peak Ratio і Left-Right Difference. Власне, що це таке? Тут з попереднього зображення я виділив регіон, де є кілька чітких мінімумів функції. Відповідно, D1, C1 – це наш глобальний мінімум, і D2, C2 – це другий за величиною мінімум цієї функції. Відповідно, маючи два параметри, а також структуру сусідства, тобто порахований disparity image space, ми можемо це усереднити по сусідах, цю величину, для кожного з них, взявши дві величини максимум і мінімум АІ, таке число емпірично записати у карту. Тобто кожна точка на цьому зображенні, вона відповідає результату обчислення такої формули. Тобто це чисто емпірична така заплатка для того, щоб мати можливість сказати хоч щось. Тобто ми своє знання про те, як ми хочемо, щоб алгоритм працював, переносимо на реальний випадок, і ми фактично в такий спосіб намагаємося апроксимувати наше ідеальне уявлення з тим, що ми отримали на практиці. Тобто застосування апріорного знання, тобто так званий байесовий підхід, але тільки в такій неявній формі. Відповідно, є кілька тих метрик, і можемо і звичайно вибирають ту, яка дає оптимальний перформанс і оптимальну якість зображення. Глянемо, яка метрика для цього в нас працює добре і як це, ну і як вона впливає. Справа ось у чому. Маючи два зображення, маючи доволі стандартний класичний алгоритм кореляційного мечингу, який можна там на самому Raspberry Pi запустити з 10 FPS на переважній більшості камер, ми можемо порахувати цілу карту для всього зображення. Тобто, коли вже дивимося на карту Confidence, ми бачимо, що небо в нас насправді практично однорідне. Стоп доволі чіткий. Тобто тут наша емпірична міра показує, що ми можемо цим даним довіряти більше. Є дуже чіткі піки. Наприклад, от ріг будинку чи інший стоп. Це означає, що алгоритм зробив фактично свою роботу, і різниця між мінімумом і максимумом доволі велика. Тобто у нас є чіткий максимум, ми попали, ура, круто, це спрацювало. Відповідно, коли в нас ще є точка з лідара чи з лазерного якогось іншого вимірювального приладу, яка сюди попадає, цим даним можна довіряти з більшою впевненістю. Але, звісно, для того, щоб це можна було на практиці надійно застосувати для робота, вам тих даних треба більше. Тобто на практиці що роблять? Розбивають зображення на комірки і рахують кількість точок, які потрапляють в одну комірку. Відповідно, в такий спосіб ми змушуємо працювати на статистику, тому що зараз у нас міри поточкові, тобто для одного зображення, для одної точки статистики не буває, треба кілька. Відповідно, ми можемо тоді, коли точки потрапляють кілька в одну комірку, вже порахувати і середнє квадратичне відхилення, ми можемо порахувати ентропію, ми можемо принаймні якийсь спосіб порахувати вже те, що називається невизначеністю вимірювання. Тому що зараз ми говоримо про певну емпіричну міру, це різні речі. Тобто невизначеність – це про вимірювання, confidence – це про те, чи довіряти цьому вимірюванню, чи це викид, чи не викид. Я особисто ці питання розмежовую отак на фізичному рівні, воно, власне, на мій погляд, це принаймні має якийсь сенс. Якщо ви маєте якесь інше уявлення, будь ласка, поділіться зі мною, буду радий почути вашу думку. Тобто, проаналізувавши наше зображення, ми отримуємо певну можливість тепер з тими даними працювати більш надійно. Ну, відповідно, в результаті фільтрування я спеціально відрендерив це зображення в такий спосіб, щоб можна було побачити, який був шум до на небі. Оце все небо. Оце все той регіон, де у нас були проблеми з алгоритмом стерео. Оці всі неоднозначності, вони призводять до того, що точки просто розподілені вздовж карти. І от ті, що на Occupancy Grid давали хибні максимуми на початку, вони зосереджені якраз отут. То бачите, тут є чітка група, яка проєктується прямо в Occupancy Grid перед вами, і все. І ваш робот каже, я не поїду, бо тут стінка, або тут якась перешкода. І відповідно, коли ми це відфільтровуємо, отримаємо насправді трошки цікавішу ситуацію. Звісно, якась кількість даних відфільтрувалась, але цих даних в нас доволі багато. Це дорога, і тут же насправді
включаються інші ефекти оптичної системи, блюрінг так званий, розмиття, і вже, власне, ми впираємося в роздільну здатність самої оптики. От. Але в найбільш такій небезпечній зоні, яка знаходиться, власне, перед нашою машиною, де рішення треба приймати швидко і де діяти треба фактично наперед, то ми маємо доволі непоганий результат, тому що от стоп лишився там, де він і мав би бути. Інший стоп теж розпізнаний, і навіть розпізналась верхня частина стопа далекого. Відповідно, тепер, коли ці всі дані будуть спроєктовані донизу, ми отримаємо тут близько 100 точок, тут десь теж близько 100 точок, а ці всі інші дадуть там 1, 2, 3, не більше. Тобто ми можемо тепер надійно застосовувати алгоритм фільтрування і побудови цього вільного простору. Власне, от можете бачити, як це, до яких результатів це призводить. Попередній результат, думаю, пам'ятаєте, я його зараз знову продемонструю. Знову хибні максимуми. От, і важко сказати, що де відбувається і де в нас знаходиться перешкода. В такому випадку, коли ми застосовуємо свої апріорні знання про те, як влаштований світ, як працює наша система, де ми можемо розраховувати на те, що дані будуть валідні, а де не можемо, ми враховуючи всі ці фактори, ми отримуємо результат, який, на мій погляд, більш приємний. Тобто наш робот чітко розуміє, що от в нього зліва стовп, сюди їхати не варто. Якщо це безпілотник, він може відразу спроєктувати свою криву польоту протягом цього поля і такий спосіб зекономити пальне, батарейку і не летіти туди, де може з'явитися, де є перешкода. Зазвичай в практичних випадках ці алгоритми застосовуються там, де середовище є змінним, динамічним. Тобто дорога на дорозі може бути що завгодно. Можуть тварини з'явитися, пішоходи, велосипедисти, інші автомобілі. Коли це поле, стаціонарні об'єкти типу стопів, тут зазвичай роблять ф'южн. Тобто є апріорна інформація карта, є карта, яка порахована в результаті такого динамічного способу. От, і ці зображення накладаються одне на одне і отримуються певні міри, по яких можна вже будувати likelihood і планувати маршрут. Власне, щодо самого інженірингу. От я хотів би зупинитися більш детально. В першу чергу, коли ви проєктуєте робот, на що звертати увагу? Дивіться, де той робот буде оперувати. І намагайтеся використати максимально знання фізики і процесу взаємодії робота зі світом. Наприклад, якщо ви робите робота, який буде прибирати сніг. Ви знаєте, що сніг – це об'єкт, насправді він камеру пересвічує. Хто фотографує взимку, він дуже добре розуміє, що там просто все біле. Відповідно, застосуйте поляризаційний фільтр. Поставте ND-фільтр. Виведіть камеру на такий діапазон, де вона буде працювати, де от її чутливість буде пікова. Це те, що я називаю «Now your domain». Якщо ваш робот працює в індорі, ви навряд чи отримаєте якісь гори чи різкі перепади висот. Зате вас більше цікавлять об'єкти вертикальні. Відповідно, проєктування системи для індора і для аутдора може відрізнятися. Наприклад, для індору ви більше працюєте в так званих середовищах, де об'єкти створені людиною. Ви тут можете принаймні застосувати якусь семантику, тобто розпізнати ті самі крісла. Тобто це додатковий певний такий інпут для алгоритму стерео. Тобто ви можете застосувати сегментацію і сказати, от я знаю, що це крісло, крісло має приблизно глибину півметра, от і в межах півметра все, що це вже крісло. Тобто ви знаєте цей об'єкт. Відповідно, сегментувати підлогу, яка зазвичай натерта, блискуча і з паттерном повторювання, наприклад, як підлога в цьому залі. Тут просто на це немає сенсу зважати, тому що ви так знаєте, що підлога у вас зазвичай плоска. Тому в даному випадку ви можете, якщо дуже вже хочеться, застосувати вікна змінної форми, знаючи, як ваша камера орієнтована в просторі, порахувати гомографію і, відповідно, вибрати вікно певного розміру, який дозволить вам знати, як... Скільки інформації враховувати на тій чи іншій відстані. Тобто у вас є вже апріорний інпут. Другий – про дані. Тут вже неодноразово доповідачі говорили, що дані треба бачити. Ви їх візуалізовуєте, рахуєте і дивитеся, де працює, де не працює, як воно взаємодіє. Це звучить насправді дуже банально, але коли ви переходите з симулятора на реальний світ, даних стає просто в рази більше. Кожен, хто з симулятора переходив на щось реальне, він бачить, що чому це там працювало, тут не працює. А насправді все дуже просто. Симулятор фізику має свою, він не враховує всіх аспектів.
Насправді, щоб стереозір запрацював, треба враховувати так звану BRDF – Bidirectional Reflection Function. Тобто ту функцію, яка, власне, от описує цю взаємодію. Плюс алгоритм стерео, він NP-повний, ви завжди апроксимовуєте. Тобто тут питання вибору якогось оптимума, який складається не лише з того, от, що от є дані, є простір, є така система, у вас є бюджет, у вас є час, ви мусите обирати якийсь компроміс. Тому загальна порада тут – зробіть щось, що працювало, потім вивчайте. Тобто ніякого перфекціонізму на ранніх етапах не робіть, просто запустіть, що працювало. І тоді буде зрозуміло, буде більше даних, бо інакше ви зосередитесь на чомусь одному, і ви можете просто пропустити якісь дуже важливі речі. Щодо заліза. Залізо в роботах – ключовий момент зараз. Тобто, якщо у вас є Raspberry Pi, ви знаєте, що вона буде стояти, або все, що навколо буде побудоване на чомусь подібне. Насправді, от між Raspberry Pi і тою самою, наприклад, Тегрою, різниця тільки в наявності GPU. Процесор такий самий. Якщо ви знаєте, що ваш алгоритм на GPU не працюватиме, то враховуйте, наскільки ви зможете завантажити процесор, як ви можете це розпаралелити. Відповідно, спочатку бенчмаркайте на датасетах, потім дивіться, чи алгоритм у вас задовільняє. Тобто, якщо ви бачите, що по часу не вкладається, не беріть той алгоритм. Або зменшіть розмір, або провалідуйте дані якимось іншим способом, щоб рахувати менше. Відповідно, і те, що стосується confidence metric, аналогічна ситуація. Вони різні є. Вони є такі, що рахуються в межах одної кривої. Є такі, що рахуються в межах вікна. Є такі, що рахуються і в межах цілого зображення. Але, знову ж таки, залізо – ключовий момент. Подивилися, підходить, ви можете ці дані запускати в реальному часі хоча б з 10 FPS. Чудово, цей алгоритм вам підходить. Витискайте максимум звідти. Відповідно, ще одне просте емпіричне правило. Чим складніша фізика, тим простіше рахувати. Того, ну, на практиці, для чого вам боротися з освітами на зображення, якщо ви можете зображення отримати ідеально з допомогою оптичної системи? Зазвичай так. Щодо бенчмарку, ну, зрозуміло, конфіденсів є кілька. Беріть десяток, вони лежать в GitHub, на щастя, ком'юніті це зробило, опубліковані в референсах буде звідки глянути, там їх 27 штук, плюс learning-based. Можна запустити відразу на ваших даних і подивитися, яка задовільняє вашим потребам вашого проєкту. Вибирайте той, який працює в реал-таймі, і той, який дає трейд-офф, який надійний для вашого робота. Ну і, звісно, остання порада – Sensor Fusion. Чим більше даних, які працюють на різних фізичних принципах, тим краще. Відповідно, щодо Sensor Fusion, інша порада – це застосувати Structure from Motion насправді. Чому так? Коли ваша машина рухається, ви можете рахувати не тільки статичну картинку, ви можете рахувати величину як optical flow. Відповідно, порахувавши так, ви можете для деяких карту просто добудувати там, де не спрацювала попередня confidence measure. Пам'ятаєте, на попередньому слайді я показував, що фільтрування по конфіденсу прибрало шматок дороги. Відповідно, це не буде завжди так. Якби це в світі було так, що все повторюється, у нас, певно, без жодної автомобільної їзди, без супутник не літав би, і в нас все є. Але це якось насправді все працює. І, власне, воно працює за рахунок того, що умови змінюються, і роботи теж можуть адаптуватися. Тобто тут алгоритм не побачив в цьому кадрі, в наступному кадрі я надію, що він щось таки там знайде. Відповідно, коли ви отримаєте певну кількість збільшеної інформації, ви вже можете там застосовувати статистику. Це додатковий часовий вимір фільтрації, так званий. От такі емпіричні поради. Це все було застосоване на практиці протягом 2 років у стартапі Create Technologies, де я мав задоволення працювати. От і ми будували таку систему, яка зараз досі працює. Дякую за увагу. Дякуємо, Вікторе. Так, одразу багато рук, я бачу. Йдемо до першого. Доброго дня. Доброго. А підкажіть, будь ласка, чому не використовувати інформацію з попередніх кадрів, будувати motion вектора і відразу бачити, де у нас статичні, не статичні об'єкти? Це може дуже сильно спростити детекцію таких, ну, областей, як там небо, все таке. Насправді, добре питання, але з небом є один нюанс. Я, з вашого дозволу, підмотаю назад на слайд. Коли ви будете рахувати оптичний якийсь алгоритм, ви маєте на увазі optical flow, так, наприклад, Лукас Канади або Фернербах, у випадку, якщо це dense optical flow, алгоритмічно це річ така сама. Тобто у вас є 2 кадри, і ви намагаєтеся співставити, наприклад, кореляційним способом, куди це вікно змістилося в наступному кадрі. У вас виходить абсолютно така сама штука. Тобто стерео – це optical, той самий optical flow, тільки в статичній конфігурації. У вас, якщо 2 однакові камери, камера була тут, стала тут.
Відповідно, це немає якоїсь великої різниці рахувати стерео чи рахувати optical flow. В даному випадку, якщо кореляційна крива теж має вигляд такого білого шуму, то ви проходите аналогічну карту. Тобто для чітких зображень у вас буде ЗУВ, а для нечітких не буде. І, відповідно, коли ви схочете потім по цьому optical flow зрозуміти, який об'єкт рухається, який ні, вам доведеться знову застосовувати confidence. Тому що ці викиди на зображеннях, вони будуть і в тому випадку теж. Тому практикують це зазвичай так. Застосовують семантичну сегментацію або супропікселі, які дозволяють групувати зображення, зменшувати в такий спосіб шум і потім вже шукати зміщення суперпікселів. Є ще один алгоритм, який це Fusic, називається StandFlow. Андреас Гегер це зробив в 2015 році. Це вони зробили DataSet-кіті і після цього випустили цей StandFlow. Він був, робився це як бенчмарк у цього їхнього алгоритму. Ось StandFlow – це розрахунок величини optical flow, який ви кажете, тільки в 3D. Тобто точка не в двох вимірах, а й сама disparity теж рахується. Але там є хитрість. Там використовується апріорне знання про те, що точки становлять певну групу. Тобто це автомобіль, це, наприклад, стоп. Автомобіль рухається, точки рухаються як група. Відповідно, відповідаючи на ваше питання, так, це робиться, але чистий optical flow дасть результати гарні тільки там, де фактично стерео і працює. Тобто це тут. Можна спарс заюзати, тобто якісь фічі, там сіфт чи серф, і навколо них порахувати. Але зазвичай воно на небо сіфті буде ситуація аналогічна. Ми це перевіряли і це робили. Дякую за дуже таку практичну презентацію. У мене таке питання. Хочу як інженер і практик спитати інженера і практика. От існує там дуже багато цих confidence метрик, і якщо на них подивитися, от навіть у вас було на десь слайд з порівнянням, можна побачити, що вони дають абсолютно різний результат на одних і тих же вхідних даних. Відповідно, якоїсь такої сильної довіри не виникає до жодної з них. А як це можна зробити з інженерної точки зору? Можна зробити експеримент. Взяти якусь відому сцену, поміряти, багато разів її зняти, поміряти шум, реальний шум, який дає ця система, порахувати потім ці confidence-метрики багатьма способами і перевірити, яка дає результат найближчий до реального шуму. Чи робив ти такий експеримент, або чи робив такий експеримент автори от статей різних метрик? Наскільки я розумію, автори працювали з готовими датасетами, власне, датасетом Kitty. Хто працював з цим датасетом, він розуміє, що там статичних сцен практично немає. Там сцени динамічні, тобто автомобіль їде і знімається весь дамп даних з телеметрії. Особисто я такий експеримент проводив для статичних сцен, і ми рахували насправді в різних умовах. Тобто брали камеру, наприклад, знімали ту саму сцену вдень і вночі. От, чи там протягом дня, дивилися, як це працює. Потім в межах одного дня за тих самих умов робили, ставили стереосистему на штатив і повертали, знімали карту з різних відстаней. При тому набирали таку саму статистику, дивилися, як це буде взаємодіяти. Тобто, який виходить шум насправді і який був конфіденс. Насправді, практично от, з конфіденсом такого типу працювали тільки з показником препроцесінгу, тому що хотіли пофільтрувати дані до того, як вони будуть пораховані, тому що Тегра і в нас не дуже хотілося завантажувати її обрахунками там, де складно було зробити, порахувати це. І, відповідно, застосовувалася метрика Канади, от, і по цій метриці вже знімались результати і дивилися, власне, як корелює невизначеність і як, власне, це співвідноситься з величиною, яка була передбачена за допомогою одного конфіденсу. Тому відповідь так, це робилося. Крім того, ще потім, коли ми це все проробили і побачили, то з'явилась ідея відсегментувати небо повністю. Якщо ми не можемо там нічого порахувати, то ми не повинні там нічого рахувати. Для неба глибина зрозуміла, це нуль. Тобто нескінченність, disparity нуль. Відповідно, якщо ми зможемо зробити так звану семантичну сегментацію хоча б бінарну, тобто на небо і не небо, то ми відразу в половині кадрів можемо зменшити нашу обчислену складність відразу в половину. Відповідно, був застосований так званий supervised segmentation алгоритм, дуже простий на базі, скажімо так, хто знає, що таке метод динамічного програмування, то була написана штрафна функція, яка
шукала лінію горизонту по найбільшому градієнту. Відповідно, в такому випадку ці всі величини зверху, вони просто не рахувалися. Тому там вже спрацював той алгоритм, ми знали нашу сцену, ми знали, що наш дрон працює в основному в outdoors, на дворі, і відповідно там була ця річ застосована в такий спосіб.